На часі ТНВ «Експрес». Вінниччина отримала з держбюджету перших 20 мільйонів гривень на відновлення постраждалих територій в зоні ураження. Ведеться щоденний моніторинг необхідних та виконаних робіт. У селі Павлівка, де понівечено понад 1000 домоволодінь, працюють 25 будівельних бригад. Щоденно підвозять необхідні матеріали для ремонтно-відновлювальних робіт і у інші постраждалі села. Поки рідну школу ремонтують, вони навчаються у Вінниці. Учнів із постраждалих від вибухів сіл почали возити до обласного центру. Школа номер 5 прийняла 20 школярів із Медвідки Калинівського району. Окрім навчання, дітей ще й двічі на день годують. У приміщенні Журбинецької початкової школи, де навчається всього 22 учнів, відкрили ще й дитячий садочок. Сюди вже записалося 20 малюків. Вихователі вже набрані та готові до прийому малечі. Обіцяють і догляд відповідний, і розвиток, і підготовку до школи. Слово «вихователь» – чоловічого роду, хоча в середньому чоловіків у цій професії в Україні не більше 20%. Серед тих, хто готовий дарувати свою любов дітям та змінювати усталені стереотипи – Артем Шиманський. Він єдиний мужчина-вихователь у Вінниці. Дешеві кредити для вінницьких підприємців незабаром стануть доступними. В рамках програми «Будуй своє» вінницький міський голова Сергій Моргунов підписав меморандум про співпрацю з керівником правління Ощадбанку. Документ передбачає максимально прозору програму пільгового кредитування малого та середнього бізнесу. Влада ж обіцяє забезпечити компенсацію відсоткової ставки, яка буде залежати від темпів розвитку започаткованої справи, кількості створених робочих місць та обсягів сплачених податків. На Вінниччині сортуватимуть та перероблятимуть сміття за європейською програмою. На міжнародній конференції італійці поділилися власним досвідом технології переробки відходів з місцевими та районними представниками влади та розробили власні рекомендації. Розпочали запуск проекту з підписання меморандуму про співробітництво між вінницьким підприємством та трьома товариствами Італійської республіки. Спіймали на гарячому. У Вінниці на вулиці Театральній чоловік, застосувавши силу, відібрав у жінки гаманець. Поруч проїжджала автівка начальника лівобережного відділення поліції. Побачивши копа, грабіжник викинув гаманець і кинувся навтьоки. Проте вже за декілька кварталів поліцейський наздогнав злочинця. 6 жовтня – Всесвітній день посмішки. Свято започаткували ще в далекому 1963-му, коли американський художник Гарві Белл вперше намалював жовтого смайлика. У Вінниці громадські активісти вже анонсували проведення другого фестивалю посмішок – «Смайлфест». Про ці та інші події детальніше дивіться у випусках ТНВ.